У Луцьку відбулись перші півфінальні матчі баскетбольної вищої ліги чемпіонату України, де у серії до трьох перемог зійшлися Старий Луцьк університет з Одеською Біпою. Як і очікувалось, ігри були досить напружені. Найбільша інтрига настала наприкінці матчу. Рівний рахунок за 2 хвилини до завершення створив неймовірну напругу та відчайдушне протистояння. І останній влучний Фечука привів команду до бажаної перемоги – 75-74 на користь Старого Луцька. Наступного дня продовжилось складне протистояння. Прийшло чимало вболівальників підтримати улюблену команду, адже знають, чим вище у турнірній таблиці, тим сильніші суперники. І, звісно, цікавіші ігри. Відкрила рахунок Одеська Біпа зі штрафного. І у відповідь влучний двоочковий закидає Юрченко. Всю першу десятихвилинку команди тримались на віддалі 1-2 очок і завершили з рівним рахунком. А далі в агресивний наступ пішли одесити. На противагу лучанам кожна їхня атака завершувалась вдало. Якщо у другій чверті команди розділяли 5 очок, то у третій перевага гостей сягнула 15. Це створило емоційне напруження серед гравців Старого Луцька. І перерва перед останньою десятихвилинкою з чіткими настановами від Володимира Журжія дали результат. Саме останній ігровий відрізок матчу був найуспішнішим для господарів майданчика. Вони зуміли скоротити своє відставання більш як вдвічі. Особливо пожвавішили трибуни, коли про запас другим поспіль триочковим влучанням скоротив різницю до 6 на останній хвилині. Однак було замало часу, аби відновити рівновагу. В підсумку 64-57 на користь Одеської Біпи. Вчора, мабуть, десь недооцінили суперника. Вчора десь недооцінили суперника. Не налаштувались після Харкова. Думали, буде простіше з Луцьком. Вони, мабуть, більше хотіли виграти. У нас багато що не виходило. Це було видно по грі. А сьогодні була друга гра. Було більше відривів. Захист був хороший. Щось не виходило, але налаштувались і грали, як ми можемо. В принципі, настроїлися і грали, як ми можемо. Гарну і сильну гру нав'язав Старий Луцьк першого дня. І хоча на другий день виграли, є багато недопрацювань, зізнається головний тренер Біпи Дмитро Шаламов. Ребята нав'язали дуже хорошу боротьбу. Хлопці нав'язали дуже хорошу боротьбу. Десь були до неї не готові. Хлопці боролись. Гаряча атмосфера була у залі, і удача була на їх стороні вчора. А сьогодні проаналізували. Хлопці теж проявили характер. І сьогодні вийшло ось так. Сьогодні вийшло ось так. Хлопці Старого Луцька подарували своїм вболівальникам свято у перший день, де показали сильний баскетбол і вирвали перемогу в Одеської Біпи. Але, мабуть, той азарт трішки вичерпався до наступного дня. Після рівної першої всі інші чверті завершувались на користь гостей. І лише в останній десятихвилинці проявили свої кращі вміння та здійснили результативні атаки. Але не вистачило часу, аби наздогнати суперника. В захисті, в принципі, непогано справлялись з їхніми гравцями, але в нападі, можливо, якась втома пішла трішки, тому що вчора була дуже важка гра. Десь не хватило нападу з боку наших гравців. Думаю, що в цій серії ще нічого якби не втрачено в нас. 1-1, ми їдемо туди. Низький відсоток влучань у другий ігровий день і став основною причиною поразки. Також були проблеми у нападі, зазначає головний тренер Старого Луцька Володимир Журжій. Вчора такий дуже емоційний був поєдинок. Сьогодні нам дуже не вистачало, звичайно, нам периметру. Це стосується і вчорашньої гри, і сьогоднішньої. Дуже багато ми своїх кидків, які ми виводили, над якими працюємо, над які треба кидати, ми просто не влучили. Хотілося дуже порадувати наших вболівальників, дуже багато їх збирається зараз і дуже так несамовито підтримують нас, але все попереду. Дводенне протистояння з Одеською Біпою поки що завершилось в нічию. І наступні ігри відбудуться уже 12-13 травня в Одесі. Ольга Яцюк для новин на часі.